відповідно до трьох ніжок стільчика. А саме, надання організмові вміння опиратися хворобам, постачання матеріалів для будівництва і оновлення клітин, постачання енергії для роботи і виконання всіх завдань, як у самому організмі, виділення тепла, кровообіг, секреція, залоз тощо, так і в його повсякденній діяльності, виконання рухів, м'язові зусилля тощо. Таким чином, одна ніжка стільчика має забезпечити продукти охоронні, що надають опірності організмові, тобто такі, що постачають вітаміни, мінеральні солі, деякі вуглеводи і цінний білок. Друга відповідає за продукти будівельні, що містять тваринні і рослинні білки. На третю ніжку спираються всі енерготворні продукти. Якщо таких продуктів надлишок, вони стають жиротворними. Це вуглеводи, борошняні продукти і частково овочі, які містять надміру клітковини, а також жири. Образно кажучи, товстун – це людина, що сидить на стільчику, у якого одна ніжка, переважно енергетична, у кілька разів товща і довша за інші. Через це стільчик легко і швидко перевертається. Продукти охоронні. Слід визнати, що недоліки трапляються найчастіше саме в охоронній ніжці. Ми споживаємо неприпустимо мало охоронних продуктів, а саме молока, яєць, риби, субпродуктів, листяних овочів, варених земляних овочів, крім картоплі, риб'ячого жиру, особливо діти і вагітні жінки, сирих овочів і фруктів. А без цих продуктів людина не може бути здоровою. Звідси, власне, і їхня назва – охоронні, опірнотворчі. Якщо хитається ця ніжка, хитається і весь стільчик. Ми призвичаїлись, якщо йдеться про їжу, приділяти основну увагу її смаку, а про найважливішу її функцію – профілактику захворювань – найчастіше взагалі не пам'ятаємо. Нагадує нам про неї тільки якась сувора дієта, прописана лікарем. І результати недотримання такої дієти. Тим часом бактерії й віруси є усюди, і ми з ними постійно стикаємось. І лише від опірності нашого організму залежить, оволодіє нами хвороба чи ні. А звідки брати цю опірність? Джерело одне єдине – відповідне харчування. Будівельний матеріал. Другу ніжку нашого стільчика ми символічно називаємо будівельним матеріалом. А таким матеріалом у нашому організмі перш за все є білок. Звичайно, ми не дбаємо про те, щоб діти і молодь в період зростання, коли організм потребує якнайбільше білків, споживали в достатній кількості відповідні продукти. До того ж, білки бувають різні. До будівельних речовин залічуємо насамперед тваринний білок, тобто м'ясо, субпродукти, рибу, пташине м'ясо та інше, а також молоко, сир, яйця. Важливим є і рослинний білок, але його корисність трохи нижча від тваринного. Багато рослинного білка містять бобові – горох, квасоля, соя, боби, сочевиця тощо, а також волоські горіхи, мигдаль, арахіс, фісташки. Білок, як основний елемент життя, є в кожному організмі, чи то тваринному, чи то рослинному. Звичайно, в неоднаковій кількості. В 100 грамах яловичини міститься 12,5 грамів білку. Телятини – 13,3. Свинини – 10,2. Осетрини – 18,5. Тріски – 7,2. Сиру – 18,9, сиру голландського – 24,9, хліба чорного – 8,5, круп гречаних – 12,5.
24,5, волоського горіху – 7,5. Але важливою є не лише кількість, а й якість білка. Відомо, що молоко, наприклад, містить на 100 грамів тільки 3,3 грама білка. Порівняно з горохом, голландським сиром чи м'ясом – дуже мало. Втім, жоден фахівець не порадить вам щоденно їсти горох. А принаймні одна склянка молока в день – це необхідність. Йдеться саме про якість. Білок з гороху можна хоча б у якійсь мірі замінити білком інших бобових або овочів. Молочний білок є майже незамінним, у всякому разі в наших умовах і в нашому кліматичному середовищі. Тобто, якщо немає можливості, звичайно, можна не споживати молоко. Але тоді треба їсти молочні продукти, наприклад, сир, бо він, власне, і являє собою чистий білок, який видобуто з молока. Крім того, є білки прості, так звані амінокислоти, і білки складні. Трапляються білки легко і важко засвоювані організмом. Молоко містить багато дуже корисних для організму амінокислот, до того ж білки з молока є найбільш легко засвоюваними. Відомо, що багато білків містять також гриби. Проте це важко засвоюваний білок, і він не такий корисний для організму, як білки інших продуктів. Рослинний білок за якістю поступається тваринному, тому для одержання повноцінного ефекту краще їх поєднувати. Наприклад, до овочевого супу додають трохи молока чи сметани, до салатів з сирих овочів – сир, з варених овочів – яйця, майонез тощо. Люди старше за віком теж потребують будівельних матеріалів для організму, але в значно меншій кількості, ніж діти і підлітки. Скажімо, молоді люди, а також ті, хто виконує тяжку фізичну працю, можуть їсти бобові в необмеженій кількості. Літні люди, навпаки, повинні утримуватися від їх споживання. Краще отримувати той самий білок в найбільш легко засвоюваному і споживному вигляді. Молоко, молочні продукти, пісні, а також м'ясо варене, бажано біле. Корисною є риба, як морська, так і річкова. Організм літньої людини вже не відбудовує нові клітини так легко, як молодий. І будівельний матеріал повинен бути найвищої якості. Проте із старістю, звичайно, приходять різні нездуження, найчастіше артритного чи склеротичного характеру, які виникають через нездоровий спосіб життя і нераціональне харчування. Споживання надміру білків, особливо м'ясних, сприяє розвиткові артеріосклерозу, тож треба вводити у раціон найбільш якісні білки – з молока і сиру. Здорових людей, вік яких сягає за 60 років, може цілком задовольнити норма 1,5 грами білка на день на кожен кілограм ваги тіла. Слід додати, що для тих, кому менше 60 років, норма становить 1 грам білка на кожен кілограм ваги. Оскільки від уживання білкових продуктів найменше повнішають, але вони дають відчуття ситості, у багатьох дієтах для похудіння ви зустрінете досить великі порції м'яса, звичайно, пісного. Якщо таку дієту розробляє хороший фахівець, поряд з м'ясною дієтою неодмінно з'являється овочева. А в ній, як протидія артритам і склерозам, обов'язково рідна наша селера. Вона має лікувальні властивості, що споконвіку відомі в нашій народній медицині. Сьогодні селеру приписують найзнаменитіші лікарі й дієтологи. Чи то у вигляді відварів, чи то у вареному вигляді, чи то у вигляді салату, соку. Селера стримує можливі неприємні наслідки надмірного споживання м'яса. Її рекомендують не тільки при похудінні, а й взагалі літнім людям, яким м'ясо шкодить. Енерго- чи жироутворення. Тут слід зупинитися докладніше на третій ніжці стільчика, про яку йшлося вище, і яка відповідає за продукт.
Хоча кожен з нас, незалежно від віку, потребує їжі як джерела життєвої енергії, потреби ці дуже різні. Свою роль відіграють і вік, і стать, і виконувана робота, і фізіологічний стан, вагітність, годування дитини тощо. Припустімо, що перед нами двоє чоловіків середньої ваги, зросту і віку. Один – лісоруб, а другий працює в конторі і веде сидячий спосіб життя. Лісоруб одержує енергію для своєї важкої фізичної праці з ситної їжі, яку поглинає у великій кількості. Проте він залишається досить худорлявим, не заростає жиром. Якби конторський працівник з'їдав так само багато, як лісоруб, як він зміг би використати енергію, яку одержав організм разом з їжею? Увесь надлишок, непотрібний організму, перетворився б на запасний матеріал, тобто на жир. І невдовзі він сам перетворився б у малорухливого, заплилого товстуна. Для того, щоб утримати символічний стільчик у рівновазі, слід дуже дбати саме про цю третю ніжку, а саме стежити за рівновагою – у постачанні організмові енергетичних продуктів. Бо всі надлишки, на жаль, трансформуються не в підвищену рухливість, активність, як могло б здатися, а саме в цей шкідливий і непотрібний жир, що знесилює і обтяжує. Щоб не допускати створення жирових відкладень або позбутися їх, щоб боротися з ними ефективно, необхідно чітко з'ясувати, що таке калорії. Саме в них секрет утримання хорошої фігури. Хто оволодіє цим секретом, той завжди буде мати можливість за власним бажанням схуднути, поповнішати або втриматися у формі. Зробити це легко і без особливих втрат. Уся справа в калоріях. Наш організм – це щось середнє між чудово обладнаною лабораторією і складною багатофункціональною машиною. Ми невпинно працюємо. Навіть тоді, коли нічого не робимо. Навіть коли спимо. Бо в нашому організмі постійно відбувається обмін речовин, який супроводжує обмін енергії, чи так званий метаболізм. Одні хімічні речовини розкладаються, інші виникають. Одна реакція йде слідом за іншою. Постійний рух, постійна заміна, постійна робота. І все це безперервно в кожній клітині, в кожній тканині, в кожному органі і в цілому організмі. І так усе життя. Усі ці процеси розкладу і синтезу супроводжуються визволенням або поглинанням енергії. А енергія може виступати в різноманітних формах, наприклад, як хімічна, механічна, теплова, електрична тощо. Як жодна машина не рушить, не маючи джерела енергії – палива, бензину, нафти, так і людина без постійного постачання енергією ззовні і без її обміну не могла б існувати. А єдине джерело енергії, яким людина може користуватися вільно – це хімічна енергія, яка є в їжі. Варто додати, що вона походить від сонячної енергії, яку трансформує і акумулює рослинний світ. З допомогою хлорофілу він синтезує різноманітні органічні субстанції, які використовують і тварини, і люди. До тих субстанцій насамперед відносяться вуглеводи, жири і білки. То чи не є слушним в такому разі твердження, що всі ми – діти Сонця? Обмін речовин. Коли ми їмо, то вводимо в організм насамперед дуже складні хімічні сполуки, з яких складається їжа. Те, що ми з'їли, зазнає не лише механічного розтирання, подрібнювання тощо, не лише фізичних змін, а й хімічних, а саме окислення і розкладання на дедалі простіші сполуки. Для деяких реакцій, що відбуваються в нашій власній автоматизованій лабораторії,
необхідні в цьому добре зіграному оркестрі. Звичайно, коли їх не вистачає, коли ми не постачаємо їх організмові з їжею, щось не грає. Оскільки найважче здогадатися, чого саме нам не вистачає, то основним принципом раціонального харчування є різноманітність у їжі. Їжа дає нам енергію, яку ми можемо трансформувати у власну, а водночас використати для будівництва і поновлення тканин тіла. Ще Леонардо да Вінчі, 1452-1519 рік, здогадувався про закони збереження матерії та енергії. Він писав: «Незалежно від того, якій істоті належить тіло, воно безупинно вмирає і безупинно відтворюється знову. Оскільки їжа може потрапити тільки в ті місця, звідки видалено їжу, що була прийнята раніше. І якщо не даси тілу стільки їжі, скільки воно витратило, то сили життєві слабішають. А коли зовсім позбавиш тіло їжі, то життя залишить його». Процеси, у ході яких організм одержує необхідну йому енергію, а також реакції і енергетичні зміни, які їх супроводжують, і є обміном речовин. У ході його біохімічні явища йдуть у двох напрямках – асиміляції та дисиміляції. Під час асиміляції відбуваються процеси засвоєння в організмі, а саме створення нових сполук, відновлення і побудова нових клітин. Асиміляція призводить до накопичення енергії, дисиміляція – до її визволення, розкладу сполук, створених раніше. У період зростання асиміляція превалює над дисиміляцією. У період старіння першість переходить до процесів дисиміляції. Усі ці процеси і обміни супроводжуються насамперед утворенням теплової енергії. Далі – механічної, електричної та інше. Близько 75% енергії, що вивільняється, переходить у теплову. Близько 25% – у механічну і частково в електричну. Проте і ці види енергії, зрештою, трансформуються у теплову енергію, яку ми випромінюємо. Наш організм значно працьовитіший за нас самих. Він нічого не приймає без зусиль, нічого не бере задарма. Усе, що ми йому постачаємо – він повинен спочатку розкласти на складові частини, а тільки потім скласти заново і використати для будівництва. Після процесу розкладення, аналізу, починається знову процес утворення, синтез. З уламків елементів або простих сполук виникають нові, найчастіше дуже складні сполуки, що вливаються до живих клітин, або створюють їх знову, або відкладаються про запас, наприклад, жири. В усякому разі уже складають частину нас самих. Це має такий вигляд, як ніби хтось подарував нам будинок. Але ми розбираємо його на цеглинки, дошки, крокви тощо, і будуємо новий, спочатку. А яка від цього користь? З нашої точки зору, величезна. Це ж бо і є життя. Коли припиняється ця робота, настає смерть. У живому організмі процеси розкладу і синтезу тісно пов'язані між собою і є взаємообумовленими. У періоди зростання і розвитку тіла, а також в моменти одужання після виснажливої хвороби, значна частина енергії, що поступає від їжі, використовується як будівельний і резервний матеріал. Небезпечний надлишок енергії. У нормальних, здорових, дорослих людей частина хімічної енергії, яка вміщується в їжі, перетворюється на енергію теплову і механічну. Частина використовується на підтримання життєвих процесів. Проте, якщо ми постачаємо організмові забагато енергії, то він, не маючи змоги її використати, відкладає її. Коли
і людина починає товстішати. За нормою, жир має становити близько 18% ваги тіла. Причому 3/4 його накопичується в жировій тканині, а чверть входить до складу протоплазми, як клітинний жир. Цей резерв становить 8-10 кілограмів і відповідає 60 тисячам калорій, тобто кількості калорій, яку організм спалює протягом місяця. У товстих запас калорій у вигляді жирів значно більший, тому у грядній людині не так легко схуднути швидко. Зміна ваги може відбутися тільки поволі і поступово. Можна, звичайно, більшу частину енергії, що поступає від їжі, переводити у механічну, тобто в рух, фізичну працю тощо. Але якщо людина веде сидяче життя, а її праця не потребує фізичних зусиль, якщо вона працівник розумової праці і до того ж огрядна, а отже малорухлива, то запаси жиру накопичуються далі. Таємничі калорії. Енергія, як відомо, не знищується, і її можна виміряти. Оскільки однією з функцій харчування, яку, до речі, найлегше виміряти, є створення тепла, що виникає в результаті спалювання їжі, а теплова енергія у фізиці вимірюється в одиницях тепла – калоріях, то й енергетичні запаси, що містяться в їжі, перераховують на теплову енергію і подають у калоріях. Калорія – це одиниця тепла, так само як метр – одиниця довжини, а кілограм – ваги. Одна калорія – це кількість тепла, яка є необхідною для того, щоб підігріти 1 літр води на 1 градус. Обмін речовин у стані спокою. Нормальна доросла людина, якщо вона лежить без руху, але не спить, наче серце витрачає близько 1 калорії на 1 кілограм ваги тіла протягом 1 години, на так званий основний обмін речовин або на найнижчий ступінь енергетичного обміну. Ця 1 калорія є необхідною для підтримання життя, а саме дихання, серцебиття, кровообігу, руху в кишках, для відновлення відпрацьованих клітин, створення тепла та видалення шлаків. Основний обмін речовин у жінок на 5-10% нижчий, ніж у чоловіків такого самого віку, починаючи вже від 10 років і до глибокої старості. У новонародженого основний обмін речовин є порівняно невисоким, але вже за 2 тижні він подвоюється і постійно збільшується аж до 5-го року життя. Далі починається спад, який триває до початку періоду розквіту, а потім збільшення. Пізніше обмін знову знижується і далі постійно спадає до самої старості. Наприклад, на 70-му році життя він на 20% нижчий, ніж у 15 років. Але певні відмінності у збільшенні чи зменшенні основного обміну можуть бути зумовлені і різними захворюваннями. Наприклад, наявним стає підвищення рівня основного обміну при гіперфункції щитовидної залози, при різних запаленнях, отруєннях кофеїном тощо. А зменшення його викликають кретинізм, захворювання гіпофіза, а також голодування і нервові стреси. Отже, основний обмін матерії теж може бути різним і теж може впливати на ваше похудіння або товстішання. Скільки калорій для кого? Для основного обміну речовин необхідна 1 калорія за годину на 1 кілограм ваги тіла. Тобто, якщо пан Ікс важить 70 кілограмів, то на 24 години або на добу йому потрібні 70.
1440 калорій. Крім цієї кількості калорій, які необхідні для основного обміну речовин, організму треба дати ще додаткові калорії на виконання усіх його функцій. Адже фізіологія вчить, що будь-яке зусилля м'язів або фізична праця і будь-яка діяльність організму, наприклад, процес мислення, вимагають витрат енергії і трансформації її з одного виду в інший. Тому повний обмін речовин в нашому організмі може бути набагато вищим за основний. Це залежить від різних складників, але перш за все від роботи, що виконується. І тут варто ще раз підкреслити те, що для наших роздумів є найважливішим. Організм споживає тільки таку кількість енергії, яка йому потрібна, а решту відкладає як запас на животі, стегнах і таке інше. Скільки калорій для чого? Якби пан Ікс нічого не робив, тільки спав, і до того ж зовсім не прагнув схуднути, то його організмові потрібні були б щонайбільше 1700 калорій. Виходячи з цього, робимо висновок, що під час лікування з метою похудіння краще за все багато спати, але дуже мало їсти. Адже під час сну теж споживаєш калорії, принаймні 1700, як пан Ікс. А крім того, хто спить, той не їсть. Але пан Ікс не хоче спати цілодобово. Він воліє працювати, діяти, одним словом, жити. А на все це йому потрібні калорії. І це вже калорії додаткові. Нижче наводимо орієнтовну таблицю споживання калорій при різних видах робіт на 1 кілограм ваги тіла протягом години. Дуже легка, наприклад, конторська – 0,6 калорії. Легка, наприклад, намотування ниток – 2 калорії. Середньоважка, наприклад, торгівля – 2,5 калорії. Досить важка, наприклад, праця Теслі – 3,5 калорії. Важка праця каменяра, муляра – 4,5 калорії. Дуже важка земляні роботи – 6 калорій. Інакше кажучи, при сидячій роботі потрібно менше калорій – 0,6 калорій на годину, ніж на основний обмін речовин. Припустимо, що пан Ікс, який важить 70 кілограмів, працює в конторі протягом 8 годин, тобто втрачає за цей час 0,6 калорій на кілограм своєї ваги або 336 калорій, крім своїх 1680. Додамо до цього ще 10% на роботу по споживанню їжі і інші потреби. Скажімо, він допомагає жінці вдома і таке інше. І тоді ми побачимо, що пан Ікс за добу втрачає не більше як 2200-2500 калорій. І то, якщо він дуже рухливий і багато допомагає жінці у важкій праці по господарству. Якби він був продавцем і до того ж дуже уважним до кожного клієнта, йому потрібно було б 3000 калорій. Якби був Теслею – 3500. Землекопом чи лісорубом – близько 4500 калорій. Чим більшими є фізичні зусилля, чим важча робота м'язів, тим більше калорій потребує організм. Гірникам нерідко потрібні 4000-6000 калорій, якщо, звичайно, вони виконують дуже важку фізичну роботу. А ви колись бачили дуже товстого шахтаря чи гірника? Придивіться при нагоді, як вони їдять і який у них апетит. Розумова праця.
Розумова праця, хоч вона часто густо буває дуже важкою, серед зусиль фізичних найближче стоїть до стану спокою. Тому у даному разі її зараховують до категорії дуже легкої праці. Для орієнтації наводимо таблицю за Шерманом споживання енергії в калоріях-годинах під час різних занять людини, яка важить 70 кг. Людина спить. На 70 кілограмів витрачає 65 калорій на годину. На 1 кілограм – 0,93 калорії. Лежить, відпочиває. Відповідно, 77 калорій або 1,10. Спокійно сидить. 100 калорій або 1,43. Читає вголос. 105 калорій або 1,5. Вільно стоїть 105 і 1,5. Шия руками 111 калорій, 1,59. Стоїть виструнчившись 115 калорій або 1,63 калорії. Звиває дріт 116 калорій або 1,66. Одягається чи роздягається 118 або 1,69. Співає 122 калорії або 1,74. Шиє на машинці 135 і 1,95. Швидко друкує на машинці 140 калорій або 2 цілих калорії. Прасує праскою вагою 2,5 кілограми 144 або 2,06 калорії. Миє посуд 144 калорії або 2,06. Підмітає підлогу 138 рухів за хвилину, 169 калорій, 2,41. Обгортає книжки, 170 або 2,43. Робить легку гімнастику, 170 калорій, 2,43. Шиє взуття, 180 калорій, 2,57 калорії. Повільно прогулюються близько 4 кілометрів за годину. 200 калорій. 2,86. Працює як тесля, металург або фарбує. 240 калорій. 3,43. Робить нескладні гімнастичні вправи. 290 калорій. 4,14. Марширує досить швидко, 6 кілометрів за годину, 300 калорій, 4,28. Спускається східцями, 364 калорії, 5,2. Працює як каменяр, 400 калорій, 5,71. Робить складні гімнастичні вправи. 450 калорій. 6,43. Пиляє дрова. 460 калорій. 6,86. Плаває. 500 калорій. 7,14. Бігає. Близько 8,5 кілометрів за годину. 570 калорій, 8,14. Робить дуже складні гімнастичні вправи, 600 калорій, 8.
піднімається сходами. 1100 калорій. 15,8. Щоб точно підрахувати добову потребу в калоріях, слід перевірити свою вагу і підрахувати основний обмін речовин, тобто 1 калорія на годину на кілограм ваги тіла. Далі треба додати калорії, що ми їх споживаємо на роботу, відповідно до таблиці. І, нарешті, якщо йдеться про жінку, відняти 10%. Калорії для пані Басі. Пані Басі виповнилось 30 років. Її зріст 155 см і нормальна вага 55 кілограмів плюс-мінус 1 або 2 кілограми. Скільки ж калорій щоденно потребує її організм на основний обмін? 1 калорія за годину на кілограм ваги тіла або за 24 години за добу, 55 помножене на 24 – 1420 калорій. Пані Бася працює друкаркою. Припустімо, що вона друкує на машинці 7 годин протягом дня. Для цієї діяльності достатньо одержати близько 30 калорій на годину енергії, тобто на 7 годин 210 калорій. Але пані Бася має ще багато справ, пов'язаних із домашнім господарством. Протягом однієї години вона прибирає, підмітає, змітає пил, на що витрачає 110 калорій. 2 години вона витрачає на дорогу до роботи, ходіння по магазинах тощо, а це означає 200 помножене на 2 дорівнює 400 калорій. Разом 1420 плюс 110 плюс 400 дорівнює 1930 калорій. На інші справи – приготування їжі, клопоти з дітьми тощо – і на відпочинок додаємо ще 10%, тобто 193 калорії. Але ж ці самі 10% слід одразу відняти, бо пані Бася, безумовно, є жінкою, їй 30 років, і всяке перебільшення буде зайвим. Отже, для пані Басі добова потреба в калоріях – 1930. Якби пані Бася важила не 55 кілограмів, а 76, і хотіла схуднути до 55, вона так само не мала б права вживати більше, ніж 1930-1950 калорій на день. Калорії для інших. Звичайно, усі ці цифри є приблизними, але для орієнтації цього вистачить. Адже навіть займаючись однаковою діяльністю, різні люди по-різному поводяться, хоча б у залежності від темпераменту. Холерик не всидить на одному місці. Він буде постійно рухатися, вставати, обертатися. Флегматик зуміє не зробити жодного зайвого руху. Природно людина темпераментна, рухлива, поривчаста, нервова споживатиме більше калорій, ніж млявий, спокійний флегматик. Різниця становить приблизно 100-300 калорій протягом дня. Як уже згадувалося, з віком поступово зменшується основний обмін речовин. Наприклад, протягом першого року життя близько 2/3 енергії поглинає сам процес обміну речовин. У наступні роки уже тільки близько половини цієї кількості. Від 15 до 25 років обмін спадає на 10%. Від 25 до 50 – ще на 3-4%. А до 70 – у цілому на 20%. Ми згадували і про індивідуальні особливості організму, такі як схильність до повноти або абсолютно її відсутність. Знаємо з досвіду і спостережень, що таких людей теж чимало. Підраховуючи приблизну кількість калорій, якої потребує організм на добу, слід обов'язково зважити на темперамент, вік та інші індивідуальні особливості. Вище ми
для службовця складають 1700 калорій, для лісоруба так само 1700. Звичайна щоденна діяльність у середньому 360 для службовця і 360 для лісоруба. Праця протягом 8 годин для службовця 160, для лісоруба 2280. Разом для службовця 2220 калорій, для лісоруба 4340 калорій. Цікаві рекомендації розробила комісія у справах їжі і харчування США. Зупинимося на деяких найбільш цікавих висновках. Ці норми розроблено для чоловіків з середнім зростом 170 см і вагою 65 кг, та жінок із зростом 157 см і вагою 55 кг. Порівняйте свій зріст і вагу зі зростом і вагою наших знайомих. Чи багато знайдеться серед них людей з такими зірцевими показниками? До 65 років та й до кінця життя слід підтримувати вагу, яка у вас була в 25 років. У принципі, лікарі-фізіологи дотримуються старого правила, за яким вага дорослої людини має дорівнювати кількості сантиметрів його зросту мінус 1 метр. Наприклад, людина, зріст якої становить 170 сантиметрів, може важити 70 кілограмів. Допустиме відхилення – плюс-мінус 10%, тобто вага має дорівнювати 63-77 кілограмів. Якщо вага тіла перевищує цю норму на 100%, можна говорити про ожиріння в медичному розумінні слова. Категорично стверджую, більшість з нас, на жаль, страждає на надмірну вагу. Ми тягаємо на собі страшні жирові навантаження. Норми комісії вимагають, щоб у харчуванні при визначенні припустимої кількості калорій було точно вираховано кількість білка, кальція, заліза, всіляких вітамінів тощо. Не кількість, а якість. Ми поступово підходимо до одного з найважливіших питань. Йдеться про те, що головне – не скільки їсти, а насамперед – що їсти. В усіх різновидах дієтичного лікування це є основним. Ніхто не любить голодувати, а особливо огрядні люди. Для голодування потрібна велика сила волі. Не думайте, що це так просто. Тим більше, що для багатьох огрядних людей їжа – така сама погана звичка, як для курців – паління, а для алкоголіків – вино. І так само, як нелегко відучити від подібних звичок курця чи алкоголіка, так і ненажеру товстуна нелегко відучити від непомірного поглинання їжі. Отже, йдеться про те, щоб з'їдаючи їжі досхочу, вводити до організму якнайменше калорій. Або, простіше, про те, щоб з'їдаючи багато їжі, не повнішати, а навіть худнути. Це і насправді може бути досить просто. Слід тільки вміти поводитись, як належить. Таким чином, треба хоч трохи розумітися на калорійних якостях основних продуктів харчування, тобто продуктів і страв, які ми найчастіше їмо. Три різновиди палива. Основними компонентами їжі, а водночас постачальниками енергії чи калорій, що приводять у дію двигун внутрішнього згорання людини, є три різновиди палива – жири, білки та вуглеводи. Крім того,
Кожен з цих трьох видів палива має відмінну енергетичну вартість, а значить змінюється і вартість калорійна, так само як відрізняються за якістю горючі матеріали – торф, дерево, вугілля чи нафта. Наприклад, 1 грам білка дає 4,4 калорій. 1 грам жирів – 9,3. 1 грам вуглеводів – 4,1 калорії. Інакше кажучи, 1 грам жирів дає більше калорій, ніж обидві інші речовини разом. Така об'єктивна вартість. Назвемо її вартістю брутто. Проте, щоб вирахувати вартість калорій складових елементів харчування ретельно, треба ці цифри модифікувати. Адже частина енергії використовується під час перетворення, засвоєння чи видалення тих самих компонентів. Кожен грам білка, жира чи вуглеводів засвоюється кожним організмом суто індивідуально, і певний процент калорій втрачається. Отже, з 1 грама жиру організм дістає 95% калорій, з білка – лише 92%, а з вуглеводів – аж 98%. Таким чином, жири дають 95% від 9,3, тобто 9 цілих калорій на грам, білки – 92% від 4,4, тобто 4 калорії на грам, вуглеводи – 98% від 4,1, 4 калорії на грам. І ще одне уточнення. Усі ці компоненти по-різному впливають на обмін речовин. Вони його інтенсифікують, збільшуючи спалення, і самі постачають необхідну для цього енергію. Перше таке дослідження було зроблено на собаках. Щоб собака, який потребує для обміну речовин 100 калорій, не втрачав вагу, йому треба дати на чисте серце 106,5 калорій у вигляді цукру, 114,5 калорій у вигляді жирів і 140 калорій у вигляді білків. Пізніше це перевірили на людях. У людини, в якої при голодуванні обмін речовин становив 2042 калорії, після споживання цукру, у якому десь 2450 калорій, обмін речовин збільшився до 2087 калорій. А після споживання рівнозначної за кількістю калорій порції м'яса – до 2566 калорій. Природно, що вчені – повторювали ці дослідження на різних людях і одержували різні результати. Проте можна зазначити, що споживання білків підвищує обмін речовин, порівняно з основним, на 12-40%, вуглеводів – на 6-17%, а жирів – на 2-14%. На практиці, звичайно, приймаються середні результати. Умовимось, що жири віддають на прискорення обміну речовин 5% своїх калорій, білки – 30%, а вуглеводи – 10%. Рахуємо далі. 1 грам білка дає 70% від 4 калорій, 1 грам жиру – 95% від 9 калорій і 1 грам вуглеводів – 90% від 4 калорій. Тепер ми можемо встановити вартість калорій нетто для нашого організму. 1 грам жиру дає 8,5 калорій, 1 грам білка – 2,8 калорій, 1 грам вуглеводів – 3,6 калорій. Отже, стає зрозумілим, чому від м'яса не повнішають, а від жирних солодощів повнішають. І досить помітно. І чому?